Дуже вкурвлює, що на 600-й день війни велика частка української молоді взагалі не відстрілює, що відбувається. Тобто навіть ракети, ховання в бомбосховищах, тікання, жахи Бучі, Ірпіня, Бородянки, Херсонської області, Харків, гроза нещодавня взагалі не вставляє їх. Я мовчу про кількість людей, які знову почали говорити російською мовою. Я вчора робила опитування, до речі, на своєму телеграмі. Підпишіться на телеграм Соколова, якщо ще ні, для того, щоб зрозуміти серед підписників, яка частка говорить нині мовою країни, в якій вона живе. На щастя, нас 70% таких. Але в Києві повсюди, от зараз вийду з машини, в супермаркеті шпарять по-русски, на Хрещатику по-русски, ну, всюди навколо. І якщо ти обурюєшся, то стаєш, ну, дуже токсичною персоною.